ефірі телевізійні новини Миколаївщини, і ми продовжуємо інформувати вас про актуальні події міста та області. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. У селі Матіясове Березанського району вшанували пам'ять про святого рівноапостольного князя Володимира Великого. З цієї нагоди у Свято-Володимирівському храмі провели урочисте богослужіння. Храмове свято у Матіясовому відбулося на день пізніше, ніж зазвичай. У цей день біля храму святого Володимира освятили поклінний хрест з нагоди 1030-ї річниці з Дня хрещення Русі. Гранітний хрест встановлено в пам'ять про те, що жителі Матіясового цього року вперше брали участь в урочистих заходах у столиці України з нагоди хрещення Київської Русі. Хрест встановлений безкоштовно. Саме у Житомирі в кар'єрі його нам теж уступкою зробили. Тільки наші майстри із села теж безкоштовно, повністю роботу провели безкоштовно. Я щиро дякую робітникам, які трудилися. Священнослужителі Березанського району провели святкове богослужіння в Свято-Володимирівському храмі в неділю вранці, повернувшись із Києва. Вимушені також були докласти зусиль для того, щоб бути у тій великій спільноті. І так, як все те було урочисто в Києві, ми перенесли святкування. Всі були построєні у колону з 5 шеренг, і це все розтяглося почти на 3 кілометри і тривало від Володимирського собору аж до гірки Володимира, на якій відбувся молебень за єдність церкви. Також отець Ярослав розповів, що храм у Матіясовому – єдиний на півдні України, де збереглися фрагменти розписів, яким понад 100 років. На них зображено сцену хрещення Київської Русі. У ликах людей можна впізнати українських козаків. У радянські часи в храмі знаходився склад, пізніше – клуб. На початку 2000-х років від сакральної споруди залишилися лише напівзруйновані стіни. Роботи з відродження єдиного в Миколаївській області Свято-Володимирівського храму, що є історичною пам'яткою, розпочали рівно 10 років тому за ініціативи громадського діяча з Миколаєва Михайла Кондратєва, який 2 роки тому відійшов у вічність. Дружина і син цей шлях продовжують той з любов'ю великою, який саме розпочав Михайло Іванович. Тому що, якщо згадати історію, цей храм був в руїнах. Тепер ми бачимо, він радує око людей, які за десятки кілометрів бачать маківку цього купола і радуються, що тут є духовність. Уже виникла традиція. На храмове свято в Матіясове їдуть паломники з багатьох куточків області. Я приїхав в цей храм, щоб помолитися за те, щоб в Україні настав мир і закінчилася війна. Тетяна Бакоцька, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв» здобув першу перемогу у офіційній частині сезону. У матчі другого туру першої ліги підопічні Руслана Забранського зіграли на виїзді з харківською «Коброю» і здолали господарів з рахунком 2-0. На 22-й хвилині подачу Андрія Ковальова зумів перервати гравець «Кобри». Через 6 хвилин новачок «Корабелів» Сергій Кравченко зумів обіграти захисника, але не переграв голкіпера господарів Олексія Баштаненка. Господарі відповіли ударом, але м'яч пролетів повз ворота. На 44-й хвилині Ігор Семенина віддав передачу зі своєї половини поля, яку реалізував Сергій Кравченко, в один дотик перекинувши ігрову сферу через голкіпера – 0-1. Такий рахунок тримався до 77-ї хвилини, коли Ігор Семенина на швидкості обіграв захисника і відправив м'яч у сітку воріт «Кобри». Гра завершилася з рахунком 0-2 на користь Миколаєва. Враження, в принципі, якби команда «Кобра» залишила непогане. Тому що, хлопці старались, з характером. Я думаю, у нас була проблема. У нас цілий тиждень йшли дощі. І тренувались ми на майданчиках, на гаревому полі. Нормальні тренування не проводили. Тому десь ми були не готовими до цієї гри. І зрозуміло, що і преса, і футбольні сайти десь команду розслабили. Там поставили вже і рахунок наперед, там 3-0, 4-0. В футболі так не буває все просто, що 3-0 там, і можуть бути дві різні команди по силі. Але ми бачили сьогодні, що не так просто було обіграти. І я нервував до останньої хвилини. В принципі, ми тільки пізнаємо першу лігу. Звичайно, нам важко. По-перше, в нас фізичний стан гравців різний. Тому, звичайно, виходячи з цього, багато ще похибок у командних діях. Ви самі бачили. І від цього були дві дуже грубі помилки, якими скористався суперник. І, звичайно, результат не на нашу користь. Суперник. І, звісно, результат
не в нашу пользу. Після двох зіграних турів Миколаїв з чотирма пунктами перебуває на шостій позиції турнірної таблиці. Крім того, миколаївці не пропустили жодного м'яча. У третьому турі 4 серпня миколаївці вдома прийматимуть Балкани. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїй колезі Тетяні Макушевій. Наступний випуск новин чекайте о 8:30. Гарного дня!